Саме на книжковому фестивалі «Зелена хвиля», який пройшов в Одесі на початку серпня, був зафіксований рекорд України за створення першого і найбільшого рукописного цитатника. Збірку опрацьовували біля місяця, після чого оргкомітет фестивалю вирішив передати цитатник, який видано лише в одному примірнику, на вічне зберігання до архіву Одеської національної наукової бібліотеки. Присвятили цю подію до Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначається 30 вересня, а також до 25-річчя започаткування книжкового фестивалю «Зелена хвиля». Сегодня это цитатник, который содержит 1001 цитату на 5 языках. Тут русский, украинский, немецкий, французский и английский. Люди писали цитаты из любимых своих литературных произведений. Рукописные цитаты такого нет нигде. Я уверена, что и в мире такого цитатника нет. Но вот мы взяли сейчас рекорд Украины. И сегодня этот цитатник передается на вечное хранение в нашу национальную библиотеку. Та крім основного подарунку, до бібліотеки також були передані й два альманахи з надрукованими оповіданнями переможців Корнейчуковського фестивалю, який також проходив в рамках «Зеленої хвилі». Ще декілька екземплярів надійдуть в дар і до інших бібліотек міста та області, а також у недільні школи. Представники керівних структур регіону висловили організаторам книжкового фестивалю вдячність за проведення такого авторитетного у літературному світі фестивалю в нашому місті. З нашого боку, я хочу сказати, що і без Галини Анатоліївни цього б не було апріорі. Я інколи дивуюсь її енергетиці, напористості, одержимості в гарному розумінні цього слова. І я розумію, що і мені треба за нею тягнутися. Тому я дякую вам також. Організатори фестивалю своєю чергою нагородили почесними відзнаками тих, хто протягом 25 років допомагав в створенні справжнього літературного свята в Одесі. Завершили подію читання молодих поетів та концерт талановитих аматорів Одещини. Ольга Глечик, Дмитро Карачебан, Семен Невинний, інформаційна служба новин.